Навіщо потрібен телевізор? Ну, щоб смотреть рекламу всякую і мультики всякі. А що ти дивишся по телевізору? Мультики. А хто говорить по телевізору? Ну, скіпери гарні. Кавайські. І все, все, і все, прапори, і ріки, і дяді, і тьоті розказують. А як ті дяді і тьоті потрапляють до телевізора? Ну, як-то вони, ну, приїжджають туди. Щоб дивитися мультики. Які мультики? Маша і Ведмідь, і Фіксики. А скільки можна годин дивитися телевізор? 10. А чому? Ну що, треба йти в садочок. Хто говорить по телевізору? Це що? Живуть на другому місці. Як вони туди потрапляють, в той телевізор? Коли його роблять, тоді вони потрапляють туди. І показують їх? Угу. Щоб смотреть мультики, кіно. А як часто можна дивитися телевізор? Можна утром, вечором, а ночью нельзя. Бо ночью люди спять. А є якась шкода від телевізора? Є. Бо можна поламати телевізор, розбити його. Можна ставити його в другий. Пловат, он зальется. А хто говорить в телевізорі? Люди. А як вони туди потрапляють? На этих людей просто намалювали і все. А які говорять по телевізору, настоящі люди, їх просто сплясують. Делает их не фотки и показывает. Навіщо потрібен телевізор? Щоб там дивиться, там папа війна йде. Ну, вони дивляться там, де війна йде. І там, якщо там дорослі, пообіцяли діткам мультик, коли вони уїдуть. Вони включили і дивляться. А скільки можна дивитися телевізор? Ну, не дуже довго. Після дуже довго і дуже близько, то можуть, ну, очки осліпити. І тоді нічого не буде бачити. Очки, якщо батьки не куплять очки. Як думаєш, як потрапити в телевізор? Ну, треба спочатку, щоб сняли на камеру, і так сняли, ну, щоб на телевізорі показувалось, хай я що снять. Ну, щоб там була антенна. Що смотрити? А що там показують? Показують мультики. Показують кіно і передачу про Україну. І про війну показують.